Господарський суд Тернопільської області вирішив позазадоволити, визнати недійсним рішення Тернопільської міської ради від 5.10.2018 року про створення рекреаційної зони парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського, визнати недійсним рішення Тернопільської міської ради від 19.12.2018 року про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території рекреаційного призначення парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського, визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 5.4.2019 року за надання дозволу на зроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2Г за адресою вулиця Київська КП фірмі «Тернопільбудінвестзамовник». Визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 5 квітня 2019 року про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 4Г під будівництво групи багатоквартирних житлових будинків і вбудовано-прибудинковим приміщенням громадського призначення за адресою вулиця Київська в оренду терміну на 10 років, право на оренду земельної ділянки якої набувається на аукціоні. Стягнути з Тернопільської міської ради на користь позивача 13 465 гривень витрат на професійну допомогу та 7 684 гривень сплаченого судового збору. Представник міської ради коментувати рішення суду відмовився. Буде апеляційне оскарження, а там далі будемо дивитися. Будуть поставити крапку апеляційний суд, рішення не набере загальної сили. Захисник інтересів садівничого товариства Павло Ворода рішення суду прокоментував так. Суд цілковито погодився із нашими доводами і на моє переконання, все-таки дійшов до правильного висновку, що земельна ділянка, яка знаходиться в межах Тернополя та перебуває в постійному користуванні садівничого товариства, є правомірно набута, і міська рада незаконно прийняла рішення щодо них. Ми раді, ми дуже всі раді. Ми стільки років працювали на тій дачі, то є наше все. І тим ми дуже-дуже раді, що правда торжествує таке. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.